Всем привет! Этот проект мы создаем для того, чтобы помогать украинцам, которые пострадали в войне. У каждого нашего героя есть своя история, которую мы считаем важным и нужным рассказать вам. Бентежне століття завоює рани. Ще до повноліття тут всі ветерани. Наповнене світлом минуле прощає. Чомусь тут ніколи не хочеться чаю. Нашей следующей героиней будет Анна. Она была жительницей одной из 9-этажек, о которых мы все знаем, в Бородянке. Чиніть ви з себе, там можете розказати, що це ваш будинок. Ну, це мій будинок. На 4-му поверсі знаходиться квартира, в якій я прожила 15 років. Придбали ми її вдвох з чоловіком за власні кошти. До цього всього було замечательно. Від із окна прекрасний, на Дом культури, на площадь, на дитячу площадку. І ніхто не вірив і не думав, що в якийсь прекрасний об'єкт може таке случитися. Нам подзвонили в 6 часов утра із Харкова і сказали, що вони живі. Ми не поняли, чого вони живі. Я ще перепитала чоловіка, в смислі, говорю, живі? Чого вони живі? А вона потім каже, нас бомблять. Кажу, в смислі бомблять? Хто бомбить? Що за глупості? І тоді Це десь 24-го зранку. 24-го зранку нас розбудила сестра чоловіка. Вони під Харковом в сторону Білгорода живуть. Зараз вони в окупації, там теж, ужасно. Потім нам позвонила моя дочка і казала, що бомблять Київ. Я ще з нею теж говорю, Настя, який Київ? Ну що ви, може десь щось зорвалось, може десь якийсь теракт, щось. Я не вірила до останнього. Потім йшли машини під окнами, жутким потоком, навіть по нашій вулиці, безперервним потоком йшли машини. Люди виїжджати почали. Люди почали виїжджати. І 2 суток машини, я удивлялась, куди їдуть люди і як люди не бояться, що, а вдруг там теж, ми ж не знали, куди рине вся ця армада і що случиться. І потім 25 числа дочка приїхала із Києва, вони 8 часов виїжджали від вокзалу. Вони приїхали в Ірпінь до свекрові і вже 25-го вони приїхали до нас в село, в Бабинці. Вони сюди побоялись. Хоча я просила їх їхати сюди, тому що в Бабинцях вже було чутно танкові бої, які були в Блискавиці. Звісно, там теж було страшно. В Здвижівці, там рядом село, вже стояли танки. Артилерію розвернули, і артилерія шарашила так в сторону Ірпеня і Гостомеля. І ми не знали, що воно ще й шарашить сюди, і такий затога у нас було, страшно, але ми наче не боялися, що влетить в нас. А взагалі, звісно, содрогалась земля жутко. Горіла нефтебаза. Потім в якийсь день ми вийшли сюди, подивилися в сторону Бородянки, а над Бородянкою світяться, зараз фонарі жовті. І ми ще з таким удивленням, а світ уже, по-моєму, пропав везде. Я говорю, в Бородянці освіщення. А потім ми таки зобразили на наступні сутки, що це горіли дома. У нас сиділи кумов'я в підвалі, і ми з ними зв'язувались. В підвалі, там на Київську, де ви під'їжджали, там же йшли колони постійно, безперервно. Після цього авіаудара ще й здетонував град на кругу, і якась машина повністю заряджена, я не знаю, що там було. От весь круг фактично пострадав, помимо того, що дом розрушив авіанальот. Остальні всі такі повреждення масові були із-за тої детонації. Випускали звідси без проблем? Я не знаю, наскільки без проблем, може закрив глаза, якимось образом по центрально їхати не можна було. Всі виїжджали якимись окольними путями, просілочними дорогами. Багато людей ще залишилось, тому що наша знайома, чия шафка висіла на тому будинку, то її вивезли значно пізніше. І то волонтери, каже, вони нас зловили між перепішками з підвалу в підвал. І ми не хотіли уїжджати, але вони нас, кажуть, за шивороти вкинули в автобус і вивезли. В цьому домі загинуло більше 20 чоловік. Заживо? Да. Мої сусіди, 4 чоловіка, сім'я із маленькою, маленька дівчинка, це не клас 5-6. І я не знаю, наскільки правда, але їх фактично ідентифікувати невозможно було. Засипало в підвалі. Не давали розбирати завали, там просто не можна було, треба була техніка, щоб змістити ті плити, не давали вони. Вони не підпускали, вони стріляли по людях. Казали, такий вой стояв тут, що це ужас. Ті, хто проходили мимо, це, каже, була жутка смерть.
Все, що було, вийшла з квартири в спортивному костюмі, угах і осінній куртці. Ваші вікна лишились чи Ні. вже Моя нема? квартира, 4-й поверх, он коричневі обої оборваного стрічком. Отак. Да, бачу. Оце моя квартира. Оце єдина стінка, яка залишилася з моєї квартири. Ага, підлоги я бачу там немає. Нічого немає. Там то вже туди далі не моя. Моя на цю сторону телефону. Нема нічого. Залишили все. Бумаги на квартиру. З собою взяли тільки паспорт і код. Все. І то добре, що ну я не знаю. Добре, що зреагували, хоча б це забрати. Так, да. А зараз тут же ж проблеми у нас пропав архів БТІ і знайшли його частково. От ми будемо добудовувати ту дачу, де ви в нас були вже, я не знаю, правдами, неправдами, всіми силами. І поки що це тут у папи квартира маленька. Ну, слава Богу, що є де пересидіти, де перебути. Бо сьогодні приходили заміряти вікна у нього, в нього вікна були вибиті. Ми вже Були вибиті ударом чи були Ударом. вибиті окупантом? Ударом, але те, що не вибилося ударом, пластикові встояли вікна, в нього були дерев'яні, то вибили з кирпичами і там вони жили, стояли, на постої були. Щось крали? Ну, пенсіонера вони особливо нічого не вкрали, забрали носки, ці перчатки шкіряні. Ми можемо починати збирати кошик улюблених історій про те, Да, що брали окупанти. Ні, ну я розумію, чого вони це забрали, бо це наче гігієнічні такі, вони ж їх прати не будуть, ті носки, вони їх викинули і все. Зверху у сусідів забрали взуття чоловіче, бо в мене у тата 40-й розмір ні на кого не наліз. Зверху у сусідки залишили берці у шкафу, а вони живуть на хуторі, особливо там не прибирали, ну розгорнули там все, скло винесли і особливо не вимивали. Вона каже, я зайду в квартиру. Ну, скунс десь здох, каже, ну що таке? Ну я каже, походжу, ну думаю, наче ж ніде нічого. А потім каже, давай в шкаф заглянула, там берці їхні стоять. Берці окупантські завоняли. Вони не завонялись, вони завонялись раніше, то вони вивонювались. А в сусідки у мене мій однокласник там живе, пішов в АТО, вони знайшли форму і, звісно, квартиру вони привели в такий вигляд, що це... Вони такі, вибачте, не сходили посрати на потолок. А якби могли, сходили. Чита була, бо написано було на телевізорі балончиком чита і якісь там частина. Вона зараз просто виносить все, викидає з цієї квартири. То що, ну, як я залишилася просто без нічого, то там ще це все треба викинути. Освободили, да, від майна мене освободили. Да. Так що таке. Хочете, можемо пройти в будинок культури, там теж жах. Там він знаружи ще стоїть краще, чим всередині. Всередині там, я не знаю, будуть його відбудовувати взагалі чи не будуть. Ну, там кошти, я не знаю, там сумасшедші кошти треба, тому що стіни, бачите, звідси, оце вітальня була на другому поверсі, туди щось влетіло аж через вікно. Там зруйнована стінка. Ви ж дивіться, ось були прильоти, оце ж вирви. Це ж все стояли гради тут. Тут стояли, ще розміновували ось ці вирви. Вони розміновувалися вже після того, як вони пішли. Там все вилетіло разом з рамами, волонтери там прибрали, ну, винесли весь хлам, те, що завалилося. Значить, всі комп'ютери, які були у нас в бібліотеці, залишилися. Вони навіть Ніхто не забрав. не розібрані, вони не забирали комп'ютери. Якщо був комп'ютер, вони витягували материнку. Особливо їх не цікавило. Видно, настільки їх було багато в них, що вони не могли усе ухватити. Вони оце витягали материнку. Дім культури. Да, будинок культури. Місце роботи нашої. Ну, ці сходи більш-менш, бо ті сходи там взагалі дуже потріскані, вони в полоні знаходяться, і ми боїмося їм ходити, щоб вони взагалі не були зруйновані. Ось це вітальня була. Тут був музей. Музей винесли, ну спасли, винесли там. Краєзнавчий музей був. Але все, бачите, де гіпсокартонові стінки, вони просто вилетіли, так. Там можете пройти, це зала, мала зала тут, і з лівої сторони. Ну, там
залишилась одна вітрина. Відбудувати можна, але це дуже затратно, я не знаю, коли це буде, як це буде, аби хоч його Ну, законсервувати. те, що це буде не першочергово, я думаю, що це точно. Да. Да. Ну, оце тут зараз закрита, вон дивіться, тут стін взагалі немає. Вивалені штукатурки на стінах. Оце було одне приміщення бібліотеки. Оце ось двері попереду. У нас на другому там поверсі ще було приміщення. Але ж я казала, хай би зруйнували цей дом культури нафіг, аби залишилося тільки житло людям і ніхто не загинув. Машинка, бо я на роботі була завжди палочка-виручалочка. Кому підложить штанішки, перешить пальтішко, ушить кофточку. Це ніби була я. ваші другі руки. Да. Я цим ніколи не заробляла, але допомогти завжди старалась. Вона важка, в мене була дженомешка. Дякую вам дуже велике. Це, я ж кажу, це для мене, ви не уявляєте. Ми дуже раді вам допомогти. Не плачте, все буде добре. Нічого, не звертайте уваги, я просто не плакала весь цей час. Трошки обов'язково треба поплакати. Трошки Мені не треба. можна було плакати. У мене тато після інсульту 21 числа. І куди я буду плакати, соплі пускати? Так, ми, до речі, з татом знайомі. Великий молодець. Следующим нашим героем стал Виталий, побывавший в плену у русских орков. Ми не знали, як вам віддяки. Маленький сувенірчик. Спасибо, сідайте. Як ви потрапили в полон? Дивіться, ну, почалося з що. Пішов у нас, тут був самоліт скинув дом, ну, дом попали. Оце як виходить з нашої вулиці. Це десь два під'їзди немає, а два крайніх залишилося. Я не пам'ятаю, якого числа було, бо якраз авіаудар пройшов, і до сина перезвонив товариш, каже, так і так, ну, нема ні квартири, ми, каже, біля дому стоїмо, а там дітки маленькі, ну, ще груді, може, півроку, може, і то і не було. Можна до вас в погреб? Та питань нема, ну, це ж треба ж друг друга вирішати. Мамки з бабушками, з жінками всі пішли в погреб. Ну, а мужики вже пішли в той гараж, там більше просто. До ранку ми... Привіт! Ми до ранку були тут, аж наче в мене всі. Діти ж плачуть, ну, не виносимо. Мати жінка каже, давай будемо виїжджати. Кажу, я думаю, нікуди не поїду, я буду вдома. Вони збираються, їдуть в село, так недалеко качали до теста. Там ще було більш-менш тихо. А я цих людей, ну, газель всіх погрузив, їх там було чоловік, може 12, може 15. З дітьми все. І завез в село Загальти, там ми сказали до садика. Приїхав сюди, вже наче було тихо у нас. Потім вже почалося, ну, колони йти, мотатися вони, кацапи ці. Почали по хатах ходити, перевірили, хто, що, до чого. Крали? Ні, це перший раз вони прийшли, просто подивилися, хто, що, де. В хату зайшли, не тумбочки не відкривали, просто подивилися, чи нема нікого більше. І все. Побили Урала з боєприпасами кацапськими. І притягнули сюди до хати. Кажу, хлопці, на що ви мені до хати його притягнули, я дірну бомбу. Ну, там і патрони були, там ще щось було, якісь ракети, я не скажу, я не вояка. Самооборона наших хлопців забрали, ну, брали там патрони, кому що треба було. Потім вже тут нікого не було, вже були кацапи. Вони, ну, побачили цю машину, дивилися, приїхали і забрали цю машину. 15 числа вони прийшли днем, десь годин, 2, може раніше. Спецназ, мабуть, чи що, бо отак у всіх були форма то їх зелена, а то така була коричнева. Так, коричнева темна, такі, ну, в масках всі. Вони повністю хату перевірили, повністю всі тумбочки. Вас перевіряли? Все повністю. Отут даже на лавочці сидимо, кацап каже, ти був біля цієї машини, біля боєприпасів? Кажу, стояв рядом. Ну так побалакали, а хто брав боєприпаси? Кажу, та хто хотів, той брав. Ну тому правда так було, що я цих людей не знаю. А ваші хлопці якісь брали? Кажу, ну Бородянські я так наглядно знаю, що теж брали. Ну що я скажу? Брали. Ну все, побалакали. Ми забираємо телефон. Кажу, ребята, оставте телефон, кажу. Пишуть, ну вже ми там клацали, дивилися, що там, до чого.
Кажу, я ж ніде не тікаю, я кажу, що тут живу, в мене все рядом брат. Попив чай, кофе, виходжу від його, вже що стоять, ждуть мене. За мене забрали, зразу наручники ззаду застігнули ці железні. Як вони це пояснили? Ну, для чого? Не скажу. Чому? Забрали вони мене, привезли в якийсь гараж, обмотали ноги скотчем, почали між ногами стріляти. Я брату що просто задаю, ти був біля машини? Ну був, кажу. Що там робив? Ну стояв. Ну, слава Богу, що їх не було відео, що я хлопцям нашим самооборони допомагав патрулі. Ну, з сином. І давай ж катувати вони. Хто, де, що. Кажу, та я не знаю. Тут у мене сусід недалеко живе від мене. Він, виходить, на цьому Уралі його затягували. Він з машини виходить і до мене здоровиться. Кацапи питають, хто це такий? Кажу, я не знаю. Що? Я з ним здоровався. Получається, брешу. Хто з автоматом? Кажу, наш поліцейський колись в поліції робив. Що? Я з ним здоровався. Давай катувати. Вони тоді вивели за гаража мене. Прикладом в спину, ногами трохи потовкли, потім підтягнули до якогось дерева. Тут якесь дерево було, тут якесь здання. Ну, це все ж, очі, не очі, а закрите все. Стріляли над душима, там цього, шокерами електробили. Ну то ще наче повбіди. Ну коли вони почали таку каналу наділи, да скотчем зав'язали, що наче дихати не вистачає. Ну то трохи таке, трохи було не ахті. Ну розказав те, що як всім розказав, так я їм розказав. Потім вони мене розули і в якусь, типа, ну колодець чи не колодець, не касяма. Я простояв до вечора на колінах. Чого? Бо з-під кулька було видно, ну, ще що день. Вже, правда, вони потім вечором зняли наручники, вже руки були як колоди. От одна рука була, як, мабуть, дві. Ну, перепухало все. Підвал, з мене з лівої сторони сидів мужичок такий повненький. Бо мене аж почало вже трохи трусити. І справа мужичок сидів. Це було 16-го, 17-го, а 18-го мене вивезли, мене, як ще сказали, сиділи в цьому підвалі. Каже до мене, якийсь, не знаю, хто там позвонив, все, вставай, будемо їхати. Давай вести мене, а один каже, чи з автомата, чи з пістолета, лучше розповідати. Кажу, мені все одно. Піджартували мене, так? Ну, щось такого. Посадили мене зразу, точно, що посадили у УАЗіка, бо машину я знаю, що таке УАЗік. Десь півчаса катали, висадили, потім другу машину. Вже якась іномарка була. Теж десь півгодинки покатали, посадили в третю. І привезли мене в Бородянку в колгосп. Висадили мене, один руки перерізав, бо там тож стяжки були і скотч. Той водитель типа сів за руль, а цей мені перерізав, каже, 5 хвилин сидиш, піднімай пакет і це все, йди вдома. Добре, чую, машина поїхала, я собі раз пакета зняв. Поки не бачив, що ж білого світу, те можна ще було. Прожмурився, я поняв, де я. Та пішов собі потихеньку додому. Тут у нас вулиця Жовтнева, майже, тут де пожарка. Оце по цій вулиці. Думаю, пойти по центру, я знаю, що їжджу тут по центрі повно тих кацапів. Документів немає нічого. Зараз, піду я по окружной. Давай йти по окружной. Тут у нас вулиця Семашко, перекресток. І стоїть кацапська машина, типа блокпоста. Питають мене, документи, кажу, немає, не пропустим. Я кажу, мені дуже рядом з домом, не пропустим. Ну, не пропустим, я пішов собі через школу, так, городом, я собі пішов, і все. Прийшов додому, де таке, брат, ще що мене вбило, оце 2 суток, не 2, а ще грубо, 2 суток. Я там наче пробув в тому підвалі, то не води не давали, не в туалет, нічого. Запитати. Жінки, правда, попросилися в туалет, їх виводили. Попросили вони води, їм давали. Перед тим, часа, може, за 2-3, як мене вже хотіли відпускати, мужичок, що біля мене такий повненький сидів, просить, ребята, я хочу в туалет. Що мені сказали? Ну, я сказав, я за 2,5 суток, що я був, не дали, не води. Я, правда, можу, ходити хорошо, що не води не пив, не їв, не правда, не їлося.
Ну, шестерок за... Але вони навіть і не пропонували. Ні. Ніхто не пропонував. Навіть мужик просив один воду, обойдешся. І потім, що я прийшов додому, пішов до брата. Поїв трохи, бо воно не їлося, да. Бо брат у мене порався, бо ходити не треба було, ребра трохи боліли таке. 2-4 дні я то, наче, вдома трошки облежався, наче так більш-менш розходився. Да, і оце. А потім вони оце, я не пам'ятаю, якого чому, вони десь от того жили, вони десь 1,5 неділі. Ну, правда, не заходили, не перевіряли, ніхто нічого. Зразу наче нічого, я наче і не замерз, тепер воно тріщать мене. Ну, ні, так я зразу, неділі, мабуть, 1,5-2, я взагалі, ну, нормально все було. А це встаєш, тріскот такий стоїть, що страху. Це зранку встає, поки розходиться, так були, що... Ну, це таке, А жінки? Що вони від жінок хотіли? не скажу. Я не чув. А вас окремо, да, допитували? Ні, мене вже як привезли в підвал, вже мене більше ніхто не допитував. А до цього то катували вони по повній. Я кажу, я не знаю, що ж, навіть не знаю, як звати чоловіка біля мене, там справа, зліва. Там темно було, їх не було видно. Ні, нам все ж було закрите. Ага. Зразу було в кульку, а потім якісь такі чи трапчани, щось воно. Мене раз і затягнув шморгалку. Воно дихать нормально, все дихаєш, ну не видно нічого. Ні світу, не видно нічого. І саме головне, ми тільки хотіли якось побалакати, це що вправо біля мене сидів. То Кацап одразу прийшов, застрелив. З 1 числа вони, 30-го вони пригнали фу, там біля брата поставили, 31-го вони поставили. І давай грузить майно, як так сказати, награблене. То я вам розкажу чесно, я дивився, що вони, во-первых, ті шпінделявки, це 1,50 м. Діти. Так, грубо сказати, діти. Приїжджали діти. То вони тягали тут, а зразу я бачив, що вони грузили. Це таке мотоцикли, мопеди, квадроцикли. Потім грузили комп'ютери, стиральні машинки. Те, що в кіно побачили. Да, комп'ютери, звісно, грузили вони тут ноутбуки, а потім почали вони грузити умивальника, бачив, грузили, сральника, туалета з цим унітазом повністю, потім вони грузили. От знаєте, колишні білі на кухні в квартирах столики. Білі, Да. не то, що там під дерево чи що, іменно білі, з табуретками. Прості. Грузили. Дякую, що прийшли нас рятувати. Да, саме більше в мене вбило, як це воно називається, штора. Ну, я не буду брехати, що в тій шторі було. Чого штора була, вона така широка, щось було замотано. Ну, вони так на плечах несли. Що воно? Сервіс. Може сервіс, може подушки, може і то. Бачив, матраси такі були гарні. Матраси теж грузили, загрузили ту фуру, фура потихеньку пішла. Остався тут на сортоучастку бензовоз КАМАЗ. Я його що чорта знав, бо видиш, тут 1,5 неділі примелькався, риже таке падло. Бачу, у бочці така дирка. Трапка з пилком. Бачу, сюди КАМАЗ виїжджає, починає щось переливати. Ну, на солярку. Коли нормально все, прибігає таке, не знаю, може 2,5, ну такий здоровий катюга. Антенна така здорова, теж так закрита все. Матюк чагне тут таке. Я тобі сказав, бігом! Та й кидає всі ключі, все. Того бронежилета, чи його духу, може, не хватило вже його надіти. З 5-го разу його єлі того бронежилета надів, а той ж кричить, валує. Думаю, що воно таке? Щось буде робитися, не можна ж поняти. Ми ж не знали, що вони відступають. А ці ж давай, бачу, обливають колеса соляркою. Чи все обливають. Бачу, другі там рве траву, підпалюють, положили на схат, самі на КАМАЗа і смуга. Я бігом вискакую, скачем, тільки починав розгоратися. Побіг до брата, то ми вчетверо бігом. Добре, що у брата з криші воду збирали, 200-літрова бочка. Ми за відра раз потушили того КАМАЗа, сіли, руки, ноги трусяться, блін. Що робити? Ключі від КАМАЗа є, все. Ми його закрили. Сіли в брательника, куримо. Що будемо робити? Один каже, що ж, треба ж пакость зробити, яку пакость? Давай вкрадемо акумулятори, заберемо. Вони уїхали, потім ще 3-4 бронетехніки приїхало по вулиці Леніна, по центральній нашій. Це вони відступали? Так, 31 числа. І тишина. Коли 31 десь часов у 7 приїжджають наші хлопці бородянські самооборона. Побачили, друг друга знаємо, вже ж пообнімалися туди-сюди. А що за машина? Кажу, Кацапи кинули бензовоза, вони підпалили,
Ну, ми його потушили. Хорошо. Навіщо Кажу. вони його підпалювали? Щоб мені на наші не достався. Чого ми вже на другий день поняли, бо машина пройшла 2000 кілометрів, тобто нова машина. Нова. Бензовоз новий, так. Да. 1 числа приїжджають наші солдати, хлопці. Ну, я ж бачу, приїхали, я ж вже бачу наша ж форма, все. Ну, і вони ж хотіли того КАМАЗа відкрити, а ми його закрили. Акумулятор ж поховали. Хотіли хлопці стекло розбивати. Кажу, хлопці, подождіть, не бийте. Що таке? Подождіть. Приходжу ж. Що Та- шукає? Да, треба, та хотіли ж відкрити туди-сюди. Подожди, пішов я, бо я в баті слав включив. В хаті не ховав, думаю, мало ли що. Ну так. Приніс хлопцям ключі. Так акумулятор нема. Подождіть, хлопці, пішли. Зараз буде. Сам кажу, не донесу, бо він здоровий, важкий такий акумулятор. Ми 4 пішли по акумулятору, все. Ми залазили, ну, ми хлопці залізли, коли дивилися, 2000 кілометрів машина пройшла. Відкрили кабіну, ну, нове все. І такий матеріал, ми його з КАМАЗа спасли. Світло, вода, їда. Ні, їжі фата. Поросята в мене, ну як, маленькі вони були, звісно. Мусили кукурудзу їсти, поки в мене в п'яну був, то брат кукурудзи насипав, бо тут же не можна було, вони кричать, їсти ж хочуть. Ну, да. Поросята, качки, кури були, ну собака, 3 кота. Спитав, чи в кого будинки, вони У нас, ні, ну, як ми погреба. в січні місяці чи в грудні закруглили порося. Ну самі розумієте, в холодильнику 2 було забити, і риба була, і те. Звісно, все хорошо, але сало без хліба, воно так надоїло, поки воно ще було в морозилці і мерзле, воно десь неділі 3 було мерзле. Ну його просто я не рипав, а потім що робити? Ми взяли, давай солити. Хтось з дівчат десь знайшов якісь там дрожжям цим маленьким, і сусідка нам спекла 3 буханочки хліба, на 3 сім'ї якраз, по буханці хліба. Ну, то ми по буханки хліба гарячого з'їли без Зараз. нічого. Да, без нічого. Ну як, млинці. Вечором із України. Ми вдячні за те, що ви додивились це відео до кінця. Також ми дуже вдячні за кожен лайк, кожен коментар та кожну підписку. Таким чином це відео зможуть побачити більша кількість людей. Найголовніше зараз – це допомога ЗСУ. Як це зробити, ви зможете побачити в описі під цим відео. Дякую. Доброго вечора, ми з України.